Ми вітання. Ви дивитесь АТІВІ в студії Ольга Галицька і команда нашого телеканалу. Чим запам'ятався, якими подіями відзначився минулий тиждень в нашому об'єктиві? Підсумок тижня. Безперечно, топ-темою останніх тижнів в Сумах була, ну і поки залишається, тема тепла. Проблему відсутності опалення в зоні обслуговування котельної північного промузла обговорювали всі. Не коментували її хіба що ліниві місцеві політики. А місто тим часом лишалось без тепла. Проте у вівторок з'явився оптимістичний прогноз від обласного енергетичного штабу – 7-10 днів до подачі тепла абонентам котельні. Приватний трейдер, який заблокував надання лімітів котельні північного промвузла, вимагає погашення боргу 10 мільйонів гривень одразу і 10 в рахунках реструктуризації боргу. Тільки після цього в квартирах 80 тисяч сумчан можуть з'явитися і тепло, і гаряча вода. Опалювальний сезон у Сумах для соціальної сфери розпочався 16 жовтня. Для житлового фонду, який обслуговує Суми Теплоенерго, 22 жовтня. Але третина міста, за яку відповідає котельня північного промвузла Сумського НВО, досі без тепла. Причина – відсутність лімітів газу через мільйонні борги за воду перед НАК «Нафтогаз України» та приватним газотрейдером. Аби знайти вихід з кризи, очільник Сумщини екстрено скликає засідання енергетичного штабу. Микола Клочко говорить про відповідальність керівництва котельні промвузла, яке вчасно не повідомило про проблему. Насправді ситуація залежить від міської влади, але тут ситуація специфічна. Дійсно, я розумію міського голову, що коли 5 жовтня вони отримали вже лист від «Нафтогазу», бланк так званий, який надається вже тоді, коли питання фактично вирішено щодо номінації, то і дійсно, якщо вірити словам міського голови про те, що вони не знали про комерційні відносини, це так і може бути між, відповідно, котельнею північного промвузла Сумським НВО та приватним постачальником газу. Проблема у газотрейдері «Інвестсервіс», який заблокував газові ліміти котельні через заборгованість у майже 20 мільйонів гривень. Погасити цей борг з міського бюджету неможливо. Крім того, ускладнює ситуацію заборгованість Сумського НВО перед НАК «Нафтогаз». Нам зараз треба терміново напрацювати, я вважаю, комплекс управлінських рішень, які призведуть до того, що сумчани всі повністю отримують тепло. А вже потім будемо з'ясовувати, мені здається, там, хто винуватий і що з ним робити. Це управлінське рішення, на мою думку, має бути закріплене по зонам відповідальності, за що відповідає міська влада, за що відповідає обласна адміністрація, за що відповідає державна чи Верховна Рада, я принаймні там підключу, чим можу в межах повноважень. Я думаю, що навряд чи ми можемо там перекладати якусь відповідальність на котельню Северного промузла і ВАЦ МВО, тому що в силу тих обставин, які склалися, ми знаємо, які там обставини, і вірити їхньому слову, на жаль, зараз вже не можна. Товариство «Суми Теплоенерго» не може опалювати все місто. На це є заборона НКРЄКП, тому єдиний вихід – запускати котельню північного промвузла. Поки ми не отримаємо гарантії чітко по терміну, коли це буде відбуватися, ми просто будемо знаходитися в Києві і вести перемовини. Якщо потрібно, буду щодня ходити по всіх кабінетах, носити всі папери. Ми вже будемо підводити підсумки наших всіх домовностей, до яких ми дійшли, також за рахунок прийняття відповідних рішень сесії Сумської міської ради. Місто планує придбати частину приміщень заводу, аби той міг почати розрахунок за газ. На пошук можливості погашення боргів перед газотрейдером піде 2-3 дні. Потім 2-3 дні добиватимуться виділення необхідних лімітів від НАК «Нафтогаз». І лише після цього газ буде направлений до котельні, яка почне розгортання системи опалення. Я вважаю, що правильно сказали, що здесь нечего искать виновних. Я думаю, що першочерговий шаг – це потрібно отримати номінацію «Однак нафтогаз України» і отримати либо реструктуризацію, договор реструктуризації з незалежним поставщиком на комерційний газ, либо письмо, що вони не возражають для пуска, для подачі газу на «Нафтогаз України». Ми зі своєї сторони технічно готові виконати транспортування до потребителя. На сьогодні форма взаєморозрахунку з газотрейдером – 10 мільйонів одразу і 10 мільйонів з розстрочку, ніби погоджена. Проте як буде в реальності, не знає ніхто. Наступне засідання штабу – 31 жовтня. Тоді ж відбудеться сесія міськради. За найліпшими прогнозами сумчанам доведеться чекати тепла 7-10 днів. Ольга Галицька, Андрій Чешенко, АТІВІ. Проте і на сьогодні 80 тисяч сумчан все ще лишаються із холодними батареями в квартирах та без гарячої води. Перемовини керівників міста та СНВО із газотрейдером щодо подачі газу для котельні північного промвузла результату не дали. Врегулювати ситуацію взявся голова Сумської облдержадміністрації Микола Клочко. І на наступному тижні можна очікувати подачу теплоносія у будинки містян.
Хоч на дворі 1 листопада і температура не сьогодні-завтра знизиться до знаку мінус, 80 тисяч сумчан все ще залишаються без тепла. Це мешканці Колпаківського району Сум, яких обслуговує котельня північного промвузла. Люди у відчаї. Окрім тепла, у них немає гарячої води, а подекуди і світла. 13 тепла у мене, дівчатки. Я можу вас навіть привезти у квартиру. У мене холодина ужасна. І діти, у мене малий заболів з температурою, на больничному. Нельзя навіть дитину, ось, треба затерти, я не можу його затерти. А така холодина. Та холодно, одним словом, та й все. Включаємо газ і купили обогріватель. А так холодно, нема ні гарячої води, ні отоплення нема. Дуже погано. Холодно, звісно, треба вже включати тепло, тому що ви розумієте, що вже така вже ж время. Діло в тому, що ж перший сьогодні листопада. Це такого ще ніколи не було, щоб ми оце до такої пори у нас не було включено отоплення. Гріємося, обогріватель включаємо. Потім світ оплачуємо, дуже холодно, звісно. Хворіємо, на лікарства дуже багато уходить денег. Ну, так, пытаемся перебиваться как-то, пока сейчас каникулы, так виїжджаємо. Поки канікули старшої дитини, ми в селі, гріємося там, а далі що буде, хто знає. Хто виноват, в першу чергу? Правительство, прежде всего. Допустити розвал завода, звісно, цепна реакція пішла і на... І всі ж прекрасно знали, і ніхто не зреагував. В першу чергу мер міста. Сколько живу, уже седьмой десяток, и это первый раз такое этот. Первый раз. Целое лето просидеть, видите ли, они не знали, что у них ни хрена ничего не готово, я извиняюсь, ничего не готово к отопительному сезону. А сейчас начинают разбираться, людей морозят. Про те, що котельня північного промвузла не отримала лімітів на газ, а отже не зможе вчасно подати тепло у будинки сумчан, міський голова Олександр Лисенко повідомив два тижні тому. Хоч насправді, говорять обласні посадовці, про ймовірний зрив початку опалювального сезону у Сумах представників міської влади Сум попереджали ще навесні. Вже тоді було відомо про мільйонні борги сумського НВО за спожитий природній газ. Станом на 1.04.18 року загальний борг підприємств комунальної теплоенергетики за спожитий природний газ становить 326 мільйонів гривень, з яких найбільша заборгованість по місту Суми – 104 мільйона гривень сумської ПАД НВО. Слід зазначити, без відповідального реагування міських голів наступний опалювальний сезон може бути під загрозою зриву, тому необхідно вжити дієвих заходів щодо погашення відповідної заборгованості. У травні був утворений обласний оперативний штаб. До його складу увійшли представники влади та усіх підприємств теплопостачання по всій Сумщині. Його створили, аби заздалегідь до входження у зимовий період проконтролювати готовність та спроможність міст і сіл області до подачі тепла, як об'єктам соціальної сфери, так і житловому сектору. Вже тоді, говорить Сергій Луговий, було відомо про суттєві проблеми із теплопостачальними організаціями у обласному центрі. Окрім заборгованості, мова йде про відсутність лічильників тепла у будинках та лічильників гарячої води у нежитлових будівлях, які обслуговує котельня північного промвузла. До того ж, у 2016 році закінчився термін дії схеми теплопостачання міста, а нової схеми міська влада не створила. Я думаю, що затягування питання, погодження Мінергонбудів і затвердження схеми міської ради є неприпустимим. Я вже не піднімаю тут питання про розрекламовану в 2013 році очікувану реконструкцію сумської ТЕС, яка в цей час не розпочалася. Із рекомендаціями, як найшвидше вирішити ці проблеми та розробити заходи із забезпечення своєчасного початку опалювального сезону, посадовці Сумської облдержадміністрації звертались до Сумської міської ради та до міського голови. Неодноразово питання піднімалось на апаратних нарадах при голові ОДА. Проте реагування, говорять, не було. Лише два тижні тому, коли газотрейдер відмовився надавати газ без погашення обов'язкової частки боргу і в Сумах заговорили про загрозу третині жителів міста залишитися без тепла, міська влада спільно із керівництвом СНВО почали вести переговори із газотрейдером. Та ці зустрічі бажаного результату не принесли. Декілька разів, коли вони приїздили вирішувати питання, у них жодного успіху не було. І коли вони прийшли до мене, я кажу, Микола Олексійович, допоможи нам, будь ласка, бо ні, Сумське НВО не може домовитись про погашення заборгованості. Поки вчора в ручному режимі не звели всіх до кучі, поки не було відповідних дзвінків, прохань і моєї особистої гарантії, лише о 7-й вечора
це питання зрушило з місця. І протягом декількох днів, дай Боже, воно вирішиться, і на наступному тижні люди отримують тепло. Особисто втручання губернатора, я вважаю, спасло ситуацію, і на теперішній час ми вже знаходимося на фінішній прямій щодо отримання номінації підписання договору і отримання тепла мешканцям нашого міста. Що ж, будемо сподіватися, що наступного тижня тепло в оселях сумчан вже з'явиться. Тьфу-тьфу-тьфу, щоб не наврочити. А подаровані обігрівачі, запитаєте? Не хочеться бути оракулом, але повірте, ще знадобляться. А депутати Сумської міської ради цього тижня лише з другої спроби проголосували за звернення до президента щодо скасування урядової постанови про підвищення ціни на газ. Щодо вимог мешканців Еспланади збудувати школу, садочок та парк, згоди не дійшли. На сесії міськради, окрім депутатів, десятки сумчан. Частина з них – мешканці району вулиці Тополянської. Люди вимагають не допустити сміттєзвалища біля їхніх будинків. Земельну ділянку у 2 гектари на вулиці Космічній виділили підприємству «Сумижилкомсервіс» під розміщення майданчику для накопичення та сортування будівельного сміття. Для розгляду цього питання міський голова пропонує створити комісію. Протестують сумчани і проти підвищення ціни на газ. Із 1 листопада вартість блакитного палива зросте на 23,5%. Будь ласка, підтримайте і політичне своє питання, оставте десь там. А зараз підтримайте питання, чого ми сюди прийшли. Газовий геноцид у цей. Три фракції «Батьківщина», «Свобода» та «Самопоміч» ініціювали звернення до президента із вимогою скасувати постанову. Наступне підвищення до 10 тисяч, підвищення з 1 травня, наступне підвищення з 1 січня 2020 року. Більше того, в цій постанові Кабінету міністрів, яку ми вимагаємо скасувати, закладено те, що для підприємств, які виробляють зараз теплову енергію, «Нафтогаз України» може не надавати дозвіл на відпуск газу. А хтось відповів за підвищення вартості тепла в квартирах в місті Суми, коли міська влада підігрувала цьому підвищенню? Абсолютно ні. Подвійні стандарти, колеги, виборці, це подвійні стандарти тих людей, які в угоду своїм політичним босам зараз, чітко розуміючи, що у них 80 тисяч людей з холодними батареями в Сумах, вони вносять популістичний проєкт рішення, за який ми не маємо в жодному разі голосувати. Ми не будемо підтримувати це рішення. За звернення голосують 23 депутати. Рішення прийнято. Щодо ситуації із теплопостачанням, за словами міського голови, 30 жовтня були проведені 10-годинні перемовини у Києві за участі представників СНВО, газотрейдера, Сумитеплоенерго та міської ради щодо врегулювання ситуації. Ми сподіваємося на те, що сьогодні номінація, документи на подання номінації, тобто протоколи, будуть, вони виїхали о 9-й, виїхали вже підписані директором заводу, виїхали на Київ. Вони будуть сьогодні доставлені до НАКу. Процедура по газотрейдеру, є порозуміння, ми сподіваємося на те, щоб вони якомога швидше вирішили це питання, не тиждень, а щоб це було протягом 2 днів. Але я можу сказати тільки на завтра, на 10-ту годину, ситуацію щодо остаточного вирішення даного питання. Станом на сьогодні, переконує міський голова, органи місцевого самоврядування зі своїми обов'язками впорались. Стаття 30 про державні місцеві адміністрації каже нам, в державних адміністраціях про контроль, а наше зобов'язання. І дійсно ми наше зобов'язання поставляти. Не забезпечувати газом, друзі, а поставляти. Що ми зробили? Я хотів би зараз вибачитися за ці 13 днів, коли ми прийняли рішення з 18-го і саме по цей день, по 31-ше, що ми не подали тепло перед мешканцями Копанського мікрорайону. 80 тисяч сумчан залишаються без тепла, а 15 тисяч занепокоєні відсутністю об'єктів соціальної інфраструктури у мікрорайоні Еспланада. Там, за вимогою мешканців, має бути школа, дитячий садок та паркова зона. Але їх будівництво, згідно рішення виконкому, поки не передбачається. Пожалуйста, ми вас дуже просимо, оставте нам частину землі для того, щоб там побудувати нові дитячі сади, школу. Тому що вокруг уже просто дитячі сади переповнені. Сьогодні ми виносимо на затвердження депутатського корпусу рішення
консультативне опитування громадян. Я хочу підкреслити депутатам міської ради, це не проєкт Лантушенка. Бо тут навіть ініціаторами є декілька депутатів, наприклад, колеги з фракції «Самопомічі». Це проєкт громади. Громада визначила, що конкретно ми маємо зробити чіткі кроки. Я вважаю, що правильна ситуація, коли за кошти, які сплачує сьогодні забудовник, розпочати будівництво садочкової школи. Все правильно і все логічно. За голосують 19 депутатів, тож результати опитування затвердити не вдалося. Шановні друзі, буде садочок, буде школа обов'язково. На сесії депутати погоджують інвестиційну програму виробництва, транспортування та постачання теплової енергії ТОВ «Суми теплоенерго» на наступний рік. Далі пропонують створити тимчасову контрольну комісію із питання перевірки фактів щодо викиду нечистот у річку Псел. За цю пропозицію лише 8 голосів, тож рішення не прийнято. Окрім цього, на сесії прийняли рішення щодо надання в оренду та у власність земельних ділянок учасникам АТО. А загиблому у зоні проведення бойових дій сумчанину Артуру Абрамітову посмертно присвоїли звання почесного громадянина Сум. Тоня Бурзеленко, Володимир Спасьонов, АТВ. Драйвова минула субота. Шпилівка Сумського району стала місцем проведення перших на Сумщині змагань зі спортивного орієнтування на автомобілях. Перегони за підтримки обласного центру позашкільної освіти ініційовані народним депутатом України від Сум Олегом Медуницею. Учасниками стали 13 екіпажів. Унікальний природний ландшафт, гори, болота, рівнини та відпрацьована роками карта орієнтування визначили Шпилівку місцем проведення перших на Сумщині змагань з автоорієнтування. Було орієнтування там на велосипедах, на мотоорієнтування навіть колись було. Але переважно спортивне орієнтування – це пересування по місцевості на своїх двох. Да? От, і у нас в Сумах досить така потужна школа спортивного орієнтування, яка досить високі результати отримує на всеукраїнських і не тільки змаганнях. Тому от, власне, тут і ми народили таке поєднання такого джіперської майстерності і спортивного орієнтування. Суть змагань – пошук контрольних пунктів за допомогою карти і компаса, але не пішки, а на машинах. Цього разу з'явився новий формат, на якому немає GPS-координат, а є просто карта, є напрямок, і всі толпою поскакали в тому напрямку. І нам стало цікаво, це новий формат, ми так ніколи ще не пробували, і люди приїхали спробувати саме новий формат. Головне – повний привід. І все. Ну і трошки тараканів в голові. Цього буде досить. Втім, учасники більш відповідально поставились до такого різновиду орієнтування. Сергій Дунаєв готує дракончика, так називає свій УАЗ, до старту. Стоїть тут головка у мене форсирована. Недавно поставив, це буде перше іспитання. І що вона дає? Повищення мощності на больших оборотах. Ну, я так теоретично думаю, десь 110 тут є. А я смотрю, у вас там лопата є, це на случай чого. Ні, ну. Если вдруг откапываться. Конечно. Конечно, можно завуксовать так. И, допустим, если ты идешь на время ждать помогающего и какой-то экипаж, долго приходится откапываться. Там есть, вот там вот, если видите, там домкрат, ага, полтора метра поднимает машину. В этих соревнованиях, я думаю, что больше фактор решающий есть присутствие адреналина. Адреналін, є адреналін. І люди за цим їдуть. Микола Іванов все життя захоплюється автомобілями. Про себе жартує. Бензин в крові. Його машині 65 років. 40 з них вона у власності однієї родини. Сама машина – це віддушина. Це член сім'ї. От тут Боб. Боб Ніколаївич Іванов. Розбирався він повністю, реставрувався. Покупались нові кузовні деталі, ну, крилья, капот, морда. Все відновлювалось практично з нуля. Досвідчені й новачки на потужних позашляховиках і на звичайних авто. Участь беруть 13 екіпажів. Карту отримують за півгодини до старту і за ці 30 хвилин мають сформувати стратегію гонки. Это азимут, да? Да какой азимут? Тут же ж он лужа, мы же не проедем по ним, только отсюда. Идем по дороге. Да. Ребят, ну как карта, сложновато? Не, карта не сложновато для тех, кто понимает. Мы заявили слайте, потому что у нас машина не сильно подготовлена, ну, супер нагрузкам. А маршрут приемлемый, я считаю, что мы постараемся пройти. Интервал между стартом участников – 3 хвилини. Хвилюєтесь, ні, перед стартом? Чого хвилюватися? Не перший раз. Ми їх не рахуємо, ми отримуємо максимально задоволення.
Дві різні за складністю дистанції, 20 кілометрів шляху. На все мають не більше 4 годин. Пригод вистачило всім. Від елементарного – знайти на місцевості контрольний пункт, до складного – витягти своє авто з багнюки. Якби не Олег В'ячеславович, сьогодні ніяких би цих змагань і близько б не було. Я думаю, слідуючий рік ми подивимося, як ми долучимося і влада, і наші інші ресурси, може, що додатково покращимо. Жага до перемоги та вдача відіграли свою роль у перших змаганнях з автоорієнтування. За їх підсумками, перемогу в групі «Хард» здобув екіпаж під номером 15 Данильченко-Панченко, у групі «Лайт» екіпаж номер 13 Майборода-Кандибей. Активний вихідний замість диванної суботи завершили гарячим кулішем. Ольга Галицька, Євген Сердюк, АТВ. А наступний сюжет нагадує всім, що герої все ж таки серед нас. 9-річний Ігор Шикула із Ворожби Білопільського району виніс із задимленого будинку свого 2-річного брата Тимура. Історія подвигу юного рятівника – далі. Займання сталося у цій кімнаті, де досі все чорне від диму. Того вечора діти спали. Старший Єгор прокинувся, бо задихався від диму. Мені в носа дим іде і жар в лицо. Я просипаюся і воно горить. 9-річний Єгор зреагував миттєво. Вибіг із задимленого приміщення на вулицю, схопивши на руки сплячого 2-річного брата. Біжу до мами на роботу. Мамина робота закрита, потім до сусідів, а сусіді мені відкрили. Тобі було страшно? Але ти сильний. 2-річний Тимур говорити ще не вміє, але щосили обіймає свого рятувальника. Ходив з ним так, цілу вічність. Мати Єгора працює диспетчером, виховує 2 синів одна. Говорить, за 20 хвилин до тієї страшної миті навідувалась додому. Переконавшись, що діти сплять, повернулася на роботу. Я навіть, як би, по мірі безпеки хотіла закрити квартиру. Но в тот вечер я просто даже не нашла ключи. То, що как бы, даже что-то не дало мне их найти. Хотя как бы, я уже на утро посмотрела, что ключи лежали на самом видном месте. У школі тільки говорять про подвиг Єгора. Я пишаю своїм другом. Він найкращий. Він просто гарний друг. У мене завжди була впевненість у тому, що цей хлопчик уміє чути. І він зумів це доказати у справі. Почути, відчути той хвилюючий момент, ту біду і діяти згідно того алгоритму, якого навчили, і я впевнена в цьому, на уроках основи здоров'я. У рідній школі Єгора вітають педагоги, представники міської та районної влади. Школяр 4-го класу, уявіть собі, зробив такий великий подвиг, врятував життя, і не одне. Тому, Єгор, ти нагороджуєшся почесною грамотою голови Білопільської районної державної адміністрації за мужність, героїзм та рішучі дії, проявлені у врятуванні молодшого брата Лубенця Тимура з пожежі. Вітаю тебе. Прийми грамоту, будь ласка. І, звичайно, наші подарунки, прийми оцей м'яч український, збірної наш, бачиш, Україна написана, щоб ти зміг не тільки в надзвичайних ситуаціях виборювати перемогу, а ще і на футбольних полях. Домовились? Він здійснив такий дійсно героїчний вчинок. А ще коли дізнався, що він народився 19 грудня, на День Миколи Чудотворця, да, то, мабуть, йому при народженні був закладений той ген, що він повинен зробити якесь чудо. І він це чудо зробив. Сміливості хлопчика дивуються навіть пожежники. Говорять, школяр діяв як професійний рятувальник. Я думаю, він буде гідною заміною нам і всім нашим працівникам підрозділу. Може, який він вибере собі путь, шлях, так воно все йде. І буде, я думаю, буде добре в нього в житті. Надзвичайники дарують Єгору каску вогнеборця та збираються номінувати його на всеукраїнську акцію «Герой-рятувальник року». Сам хлопець має багато захоплень, грає на баяні та займається спортом, але залишається вірним одній мрії. Хотів би стати рятувальником, тому що я вже напів ноги рятувальник. Марина Карпенко, Руслан Павлов, АТВ.
Яскраві костюми, гострий сюжет, батальні сцени та романтична історія кохання. Артисти обласного академічного театру підготували чергову прем'єру. 1 листопада сумчани побачили Сіррано де Бержерака. Проте сюрпризи від щепкінців ще триватимуть. 86-й театральний сезон стартував 25 жовтня. Цьогоріч на глядачів чекає кілька прем'єр. Ми зробили своєрідний такий цілий блок до відкриття сезону. Ну, зазвичай роблять одну прем'єру, а ми зробили цілих чотири. Це, значить, всі, мабуть, побачили, хто хотів «Скляний звіринець», побачили нову програму оркестру. І оскільки є мала сцена, то ми ще прийшли на малу сцену. І сцена мала, тої форми там зробили малий. Ну, тобто квартети, дуети, тріо, от таке. А ось на великій сцені розгорнеться історія Сіррано де Бержерака. Режисер-постановник називає виставу героїчною комедією. У постановці задіяна майже вся трупа театру. Ми зробили усе можливе, щоб нікому з наших сумських глядачів і гостей міста не було ні нудно, ні нецікаво, ні не торкало душу. Тому що тут дуже багато різних планів тем, ідей, дуже багато різних піднято питань і дуже багато сценічної візуальної дії. Тому, я думаю, відклик ця вистава отримає у кожного глядача любого віку. Особлива ця вистава для заслуженої артистки Тамари Корінної. 30 років тому вона вже грала у ній на сцені театру Щепкіна. У нас була колись ця вистава, і тоді я грала, тоді була трактирщиця. От у нас на російській мові йшла вистава ця, і вона була музичною. От, і цей раз також мені прийшлося грати ту саму роль Лізу. От, так що молодість ще продовжується. А ще відбірний гумор, історія кохання і запеклі баталії. До цієї вистави щепкінці напружено готувались 3 місяці. Побачити результат запрошують усіх сумчан. Я думаю, що це буде ще одна з улюблених вистав сумчан і гостей нашого міста, тому що в ній є красива історія кохання, яку люблять глядачі. Є вся ця історія розказана високим слогом поезії, плюс є яскраві сценічні бої. Одним словом, в цій роботі є все для того, щоб глядач любив, приходив і наповнював зал. Хто не встиг побувати на прем'єрному показі, не розчаровуйтеся. Весь сезон ще попереду. Головне – мати бажання. Тоді з'являться можливості для його реалізації. А 4 листопада одразу 3 професійні свята. День Національної гвардії України, День залізничника і День працівника соціальної сфери. Тож всім найкращі побажання і тепла не тільки родинного у ваших оселях. А на сьогодні все. Побачимось наступних вихідних.